Телефоном та в інтернеті світ уже вітає Володимира Зеленського з перемогою у другому турі президентських виборів. Генсек НАТО Єнс Столтенберг у своєму офіційному твіттері наголосив, що Україна надалі залишається партнером Альянсу і висловив надію на продовження співпраці. На зміцнення стосунків з Україною сподівається і Канада. Її закордонне відомство також опублікувало привітальний твіт. І посольство США в Україні так само у твіттері висловило підтримку новообраному президенту і подякувало всім, хто сприяв мирним українським виборам. А от провідні лідери світу, президенти США, Франції та Польщі, привітали Володимира Зеленського особисто телефоном. Дональд Трамп похвалив українського кандидата за блискучу кампанію, а от Анджей Дуда вже запросив його в гості. Президент Трамп зателефонував Володимиру Зеленському, аби привітати його з перемогою, а український народ з мирними та демократичними виборами. Ми будемо і надалі підтримувати зусилля України щодо відновлення її територіальної цілісності та спротиву російської агресії. Президент Анджей Дуда під час телефонної розмови привітав українською мовою новообраного президента Володимира Зеленського та запросив його до Польщі. Перемогу Володимира Зеленського на виборах президента України вже святкує і російський шоу-бізнес. Соцмережі тамтешніх, так би мовити, зірок від учора майорять привітаннями українського кандидата. Російські артисти постять свої архівні фото із Зеленським і вже відкрито висловлюють сподівання, що незабаром вони не будуть персонами нон-грата в Україні. Поздравляю будущего президента Украины с победой. Надеюсь, в ближайшее время после 5-летнего запрета и разлуки появится такая возможность встретиться со своими друзьями и поклонниками.